Перший свалявський календар на наступний 2022 рік презентував відомий закарпатський художник Віталій Дорош. Графічний проєкт став унікальним, адже художник представив 12 робіт із зображенням історичних місць рідного краю. Спочатку я намалював, зробив свій власний проєкт, який називався «Графічна Свалява». Задум був такий, щоб намалювати таку універсальну картинку, яка б могла друкуватися на речах таких, як кружки, майки, на картах, на листівках, календарях. Довго йшов до того, і ось результат дійшов. А це зараз як звіт проробленої роботи, яку я малював. Жителі Сваляви оцінили ініціативу митця, адже це свого роду популяризація їхньої місцевості. Досить позитивно відреагували. Я перший раз поширив в мережі Facebook і бачив результат, як люди зреагували. І я зрозумів, що я на правильному шляху. На сторінках календаря можна впізнати різні куточки Свалявщини. Я малював від старої архітектури до сучасної. В ньому знаходяться різні церкви свалявські. Це є римокатолицька, православна, греко-католицька. А також магазини, міська рада, будинок культури, залізнодорожний вокзал. Чоловік розповідає, що реалізовувати задумане йому допомагала вся сім'я. Зокрема, родзинкою календаря став вірш, написаний матір'ю художника. У мене є такий вдома творчий сімейний підряд, який мені допомагає в реалізації своїх задуманих ідей і цілей. Ось, наприклад, цей календар, плюс треба ще й оформлення, не тільки намалювати картинки, то якби з дизайном допомагав мені син, який протягом місяця сидів біля прискіпливого тата і робив те, що хотілося. І вірш про Сваляву від моєї мами. Протягом року художник створив у рамках цього проєкту 12 картин. Зупинятися на досягнутому не збирається, адже ще є над чим працювати та звідки черпати натхнення.